Привіт, я Анатолій, адміністратор української Вікіпедії. У цьому відео я розповім вам, як створити статтю шляхом перекладу чи написати статтю, спираючись на власні джерела. Для початку скажу кілька слів, у яких випадках взагалі варто створювати статтю. У Вікіпедії є багато переваг у порівнянні з паперовою енциклопедією. Наприклад, нам не потрібно економити папір. Кількість статей у Вікіпедії не має фізичних обмежень. Але при цьому Вікіпедія залишається енциклопедією із чіткими критеріями включення. Тут місце лише тим матеріалам, які ви хотіли би побачити у хорошій енциклопедії. Наприклад, у Вікіпедії не місце публіцистичним текстам, петиціям чи персональним блогам, а ще тут діють критерії значущості. Тобто не можна створити статтю про будь-що чи будь-кого, Потрібно, щоб людина, організація чи інші предмети, про які ви пишете. Були висвітлені у незалежних авторитетних джерелах. Більше про правила Вікіпедії ви можете почитати за посиланнями, які є в описі під відео. Є два загальних способи створити нову статтю. По-перше, ви можете перекласти уже наявну статтю з іншого мовного розділу, і цей варіант може бути простішим, якщо у вас немає досвіду редагування Вікіпедії. Звичайно, він доречний тоді, коли в іншому мовному розділі Вікіпедії, наприклад, англійською чи польською мовою. Уже є якісна стаття на цікаву вам тему. Якщо ж такої статті немає, ви можете написати її самостійно, використовуючи джерела. Зверніть увагу, що в Вікіпедії потрібно дотримуватися авторських прав, тому заборонено копіювати тексти із зовнішніх джерел без змін, але можна і потрібно використовувати їх як джерело фактів та посилатися на них, подаючи інформацію оригінальним текстом вашого авторства. А зараз давайте практично подивимося на те, як створити статтю. Для початку вам потрібно зареєструватися у Вікіпедії і увійти у свій обліковий запис. Як це робити, ми розповідали в іншому відео посилання на нього в описі. Далі перевірте, чи така стаття не була створена у Вікіпедії раніше. Скористайтеся пошуком всередині Вікіпедії. Він ось тут, справа зверху. Якщо такої статті немає, ви можете її створити. Давайте почнемо із прикладу того, як перекласти статтю з іншого мовного розділу. Бачимо текст. Ви можете створити сторінку, назва сторінки у Вікіпедії або подати на неї запит. Тиснемо на червоне посилання. З'явиться діалогове вікно, яке запропонує активувати бета-функцію переклад в місту Натискаємо спробуйте переклад в місту Справа потрібно обрати мову, із якої ви будете перекладати. Вам може автоматично запропонувати певну мову, з якої ви будете робити переклад. Її можна змінити, обравши бажану. Далі знайдіть у пошуку статтю, із якої будете перекладати на українську. Шукати варто тією мовою, з якою будете перекладати. Коли знайшли статтю, тисніть на неї. Після цього натисніть на синю кнопку Почати переклад. Тепер система перенаправила вас на інтерфейс перекладу статті. Робити переклад треба абзац за абзацом. Спочатку перекладіть назву, додайте категорії, а потім методично перекладайте кожен абзац. Автоматично використовується машинний переклад. Це корисна функція, але обов'язково ретельно вичитуйте його. Статті із невичитаним машинним перекладом вилучаються із Вікіпедії. Або ж ви можете обрати варіант перекладу вручну на панелі справа. Не обов'язково перекладати одразу всю статтю, можна обрати лише головне. Але зверніть увагу, що стаття в Вікіпедії повинна мати хоча б кілька абзаців тексту і посилання на джерела та має розкривати основну інформацію про предмет. Якщо ви хочете зробити перерву в роботі, Прогрес перекладу автоматично зберігається, тож можна зробити паузу і потім повернутися до нього. Якщо в оригінальної статті є карточка із основною інформацією на початку, вона може не підтягнутися автоматично до української статті, хоча деколи підтягується. Це не страшно, створіть статтю все одно, і з цим можна буде розібратися пізніше. Коли ви завершили переклад, натисніть синю кнопку опублікувати зверху. Якщо у статті ще багато проблем, зокрема, навичненого перекладу, система може не дати вам зберегти статтю одразу. У такому разі поверніться і виправте проблеми. Але коли ви з усім розібралися, натисніть кнопку Публікувати і статтю буде створено. Вітаємо із першою статтею, вона одразу доступна читачам Вікіпедії, ви можете перейти на неї з плашки зверху або ж побачити у своєму внеску у Вікіпедії. Звичайно, вже опубліковану статтю можна покращувати і доповнювати і надалі. Після того, як ви активували бета-функцію переклад місту, ви можете отримати до неї швидкий доступ, навівши курсор на пункт внесок на панелі справа зверху. Ця панель відображається на будь-якій сторінці Вікіпедії. Коли ви навели туди курсор, побачите спадний список і другий пункт переклади. Натисніть на нього, щоб перейти до інструменту перекладу. А тепер давайте подивимося на другий спосіб створити статтю не через переклад, а напряму. Перейти на інтерфейс створення нової статті можна кількома способами. Найпростіший ввести в поле пошуку точну назву статті. Якщо такої статті немає, система запропонує вам створити її. Зверніть увагу на текст. Ви можете створити сторінку, назва сторінки у Вікіпедії або подати на неї запит. Натисніть на посилання червоного кольору, і воно переведе вас на інтерфейс створення статті. Також на створення нової статті можна перейти через червоне посилання в інших місцях, наприклад, у списках пропонованих тем, якщо ви берете участь у якомусь конкурсі чи тематичній акції, або ж у посиланнях з інших вже наявних статей. У будь-якому випадку, ви перейшли на інтерфейс створення нової статті. Тепер починається найважливіша частина власне, додати інформацію до статті, вводьте текст статті. Нагадуємо, що це має бути саме написаний вами особисто текст, а не скопійований звідкись. Додавайте посилання на джерела. Більше інформації про те, як має виглядати стаття, які основні вимоги до її оформлення, як посилатися на джерела і додавати фото ви знайдете за посиланнями в описі відео. Зверніть увагу, що на відміну від перекладу, тут зміни не зберігаються автоматично, якщо ви їх не опублікуєте. Якщо ви працюєте над статтею і ще не готові її публікувати, ви завжди можете спочатку скористатися чернеткою і поступово там працювати над статею, регулярно її зберігаючи. Посилання на чернетку ви знайдете на панелі зверху. Якщо ви завершили редагування, натисніть кнопку Опублікувати сторінку зверху. Можете зробити короткий опис ваших змін. Якщо берете участь у якомусь конкурсі, це може бути обов'язковою вимогою, але для простого редагування Вікіпедії не є обов'язково. Тепер натисніть Зберегти сторінку. Вітаємо! Ваша стаття збережена і знадобиться усім читачам Вікіпедії, як і у випадку з перекладеною статтею, до неї можна і варто повертатися, аби доповнювати і покращувати її.